Ну, по-перше, громадські організації відчули тиск. Тиск з боку влади, посилення того, що можна назвати ілегальним, незаконним контролем навіть громадською діяльністю. Ну, просто всі відомі випадки, коли, скажімо, СБУ приходило до деяких громадських організацій. Відомо, що, скажімо, деякі органи міліції, прокуратури зацікавилися правозахисниками в Україні. Особливо це стало наочно, коли відбувся Майдан 2. Да? Ці утиски стали якби наочні, більш публічними. Я би ще назвав, очевидно, що якщо ми розуміємо, що засоби масової інформації це є частина незалежної громадськості і дуже важлива частина громадянського суспільства, то було зафіксовано теж тиск на журналістів для того, щоб вони давали більш лояльно до влади інформацію. Це теж стало відомо завдяки в тому числі такому руху, як «Стоп цензурі», який був створений громадськими організаціями, журналістськими організаціями. Тобто, в цілому, я би сказав, що ситуація громадських організацій, діяльності їх стала іншою в сенсі відсутності і навіть заперечення з боку влади, от я скажу складно, необхідності діалогу між владою, новою владою, яка прийшла, і громадськими організаціями. Я мушу одночасно зазначити, що і попередня помаранчева влада не вступала в реальне діло з громадськими організаціями. Громадські організації існували майже паралельно до влади, і між ними не було особливих точок перетину. Но от зараз, за останній рік, ми відчули, що, перше, блокується такий діалог, нема бажання у влади вступати в діалог з громадянським суспільством, організованим громадянським суспільством. А по-друге, це дуже важливо, що, крім того, вони хотіли би взяти під контроль громадську діяльність. Значить, зараз ситуація, на мій погляд, трішки покращилася. Виникло розуміння, після опору з боку громадянського суспільства, у влади виникло відчуття, що треба налагоджувати діалог. Як це буде зроблено, як це буде рухатися, подивимося.